вас вітаю в оновленому музеї історії українського хореографічного мистецтва, який нарешті зайняв своє достойне місце у серці танцювальної столиці України, місті Кропивницькому. Це серце нашого музею. Ця кімната розповідає про заслужені ансамблі танцю. І, звичайно, тут представлена наша ятрань. Легендарна ятрань, з якої все почалося. Саме із збору матеріалів про цей ансамбль з'явилася ідея створення такого музею. А потім вона переросла вже в те, що музей має розповідати взагалі все про український народний танець. Це до нас приїздили з Канади, і вони показали нам карту. От вони приходять в турагенцію в Канаді, їм пропонують, що можна побачити в Україні. І от якщо ви придивитесь, вон Кропивницький, там Чобітки. Тобто вже в них вказано Кропивницький, не хутір Надія. І там музей хореографії написано. Тобто там наряду з Чернівцями, з Одесою, Запоріжжя є Кропивницький і єдиний музей хореографії, і його пропонують дивитися канадцям. Борисе, в комплексі Кіровоградського обласного краєзнавчого музею декілька відділів та філій. Один з котрих – це унікальний, єдиний в Європі музей історії українського хореографічного мистецтва, в новому приміщенні котрого ми зараз перебуваємо. От-от відбудеться офіційне відкриття цього музею, тому нас цікавлять усі подробиці. Давайте почнемо спочатку, коли і чому створений був музей історії українського хореографічного мистецтва. Я думаю, що для багатьох мешканців нашого краю є чітке усвідомлення, що однією з візитівок нашого регіону є хореографічне мистецтво. Ну, я думаю, що відомий в усьому світі ансамбль «Ятрань», ну, багато що про що говорить. Тому у 2004 році тодішнім керівництвом управління культури обласної державної адміністрації було прийнято рішення створити відділ у складі обласного краєзнавчого музею – музей історії українського хореографічного мистецтва. От в наступному році в нас буде 20 років існування цього музею. І так, як тоді всі розуміли важливість появи такого музею, йому довго шукали місце в тогочасному Кіровограді, але не знайшли, на жаль. Тому вирішили розмістити його на хуторі Надія. Там було на той час приміщення, яке будувалося не для тих цілей, а зовсім для інших. Але вирішили, що от там його сформувати експозицію, відкрити цей музей. Давайте нагадаємо глядачам, що таке хутір Надія. Це державний заповідник музей Івана Карпенка-Карого, Жовтобілевич. Це одна із таких важливих філій і родзинок нашого музею, пов'язана з театральною історією. Там тривалий час перебував музей хореографії, але вже ще раніше були спроби і було розуміння того, що потрібно його перенести все ж таки у місто. Про нове приміщення. Де зараз розташований музей? Музей розташований на першому поверсі колишнього управління Національного банку України в Кіровоградській області. Коли банк ліквідували в межах їхньої реформи, то це приміщення залишилося на балансі державної адміністрації. І ми в цьому році взяли в оренду перший поверх. І от саме в цьому першому поверсі найкращі три зали, які закольцовані, тобто є, можна по музейних правилах оглядати експозицію. Ми підготували, перевезли звідти музей хореографії, і от його в рамках вересневих самоцвітів офіційно відкриємо. Заходимо, да? Так, Оксана, розказуйте, в чому ідея цього унікального музею? Музей унікальний, тому що він розповідає про все, що пов'язано з українським народним сценічним мистецтвом від його витоків і до сьогоднішнього дня. Ми з вами зараз знаходимося напередодні відкриття, тому що
є деякі речі, які ми не доробили, але тут відображені всі ті концептуальні моменти, які були у попередній експозиції. Тобто і зародження українського танцю на сцені нашого театру, і його розвиток, і лондонський успіх. Ось тут ви бачите всі професійні хореографічні колективи, які є у нас в Україні. Центральне місце займає ансамбль імені Вірського, і далі вже там по хронології ансамблі, які знаходяться при обласних філармоніях нашої країни. Кіровоградська область, яким ансамблем тут представлена? Кіровоградська область представлена нашим професійним ансамблем Академічним театром музики, пісні і танцю «Зоряни». Ось у них окремий куточок, костюм їх представлений. Хочу також зазначити те, що ми з вами живемо у воєнний час. Тому ми не маємо змоги виставляти речі, які є основним фондом, задля їх безпеки, задля їх збереження. Тому тут у нас в основному дублікати або ж предмети не основного фонду, скажімо так, от тимчасового зберігання. Тому, звичайно, ви побачите зараз не все. Розкажіть, як вдалося сюди його перенести? Хто допомагав облаштовувати усе? Я хочу сказати загалом про перший поверх. Коли ця ідея народилася, запустили в рамках оновлення і переформатизації діяльності обласного краєзнавчого музею новий проект «Культурний фронт», де запрошували місцевих керівників хореографічних ансамблів, які мандрують Україною, Європою, збирають кошти для Збройних сил України. От ми, один був з таких заходів з цього циклу, провели круглий стіл, де запросили майже всіх керівників хореографічних ансамблів, представників обласної організації Національної спілки хореографів, де вони нам чітко підтвердили те, що дуже добре, щоб музей був саме тут. От музей хореографії став тим пунктом, звідки ми почали роботу для того, щоб обласний краєзнавчий музей взагалі отримав перший поверх цього приміщення собі в оренду. Умовою було те, що музей не отримує додаткового фінансування, і ми абсолютно зрозуміли, чому так, тому що ми живемо і працюємо в масштабах повномасштабної війни, тому все, що ми робили з першим поверхом, все, що ми робили з музеєм хореографії, ми робили в рамках нашого фінансування, тому що обласний краєзнавчий музей заробляє певні кошти, і відвідувачі, і надаючи різноманітні платні послуги, визначені законодавством. Тобто певні кошти в нас були для того, ми оцінили свої власні сили, оцінили фінансовий ресурс, і, звичайно, без, знаєте, самовідданої роботи колективу, тому що там носити меблі, наприклад, там прибирати, все інше, це робили люди, ми не наймали, монтували експозицію самі, так, розуміючи прекрасно, що закінчиться війна, буде наша перемога, ми по всіх правилах музейної справи там наймемо дизайнерів, наймемо художників, які все вималюють цю експозицію, відбудують там. Але поки що на даному етапі я вважаю, що перенесення музею хореографії – це величезний був крок в його розвитку, про який говорили багато років. Це найбільш трепетний зал. Тут ми бачимо наших ятранців, бачимо Анатолія Михайловича Кривохижу, Василя Сильвестровича Босого, які керували цим ансамблем. Ну і досягнення поки що не можемо побачити, всі їх призи. Виставили ми тільки декілька сувенірів, які вони привозили з своїх багаточисельних. Розкажіть трішечки глядачам про цей колектив, чому він вважається таким вагомим для нашого міста і області. Ятрань розглядається як явище, а не просто як ансамбль, тому що розпочиналося все із маленького гурточка, який існував при будинку імені Калініна. Створено його було у 1949 році. Маленький самодіяльний гурточок, коли ходили люди просто танцювати ввечері після роботи, дорослі люди.
Але з приходом до цього колективу хореографа від Бога Анатолія Михайловича Кривохижі, він зумів із цих непрофесійних людей створити такий колектив, який почав конкурувати з найкращими професійними колективами, наприклад, такими як ансамбль Вірського. Вони ще мали своє творче обличчя завдяки тому, що досліджували українську народну творчість танцювальну по берегах річки Ятрень. І так з'явилися постановки «Ятранські весняні ігри», було колись на Ятрані. І коли вони їх танцювали, ну так уже за ними закріпилося, а зараз ятранці виходять на сцену. І тоді ансамбль взяв цю назву нашої річки, яка стала брендовою для нашої області. Потім з'явилася друкарська машинка «Ятрань», потім ясні вироби «Ятрань». Ну і коли ми кажемо «Ятрань», всі розуміють, що це іде мова про нашу область. Саме цей ансамбль першим дав це брендове звання. І побачили, що він унікальний, його підтримували, і влада підтримувала. Купувалися найкращі костюми, найдорожчі музичні інструменти. І тому ансамбль, звичайно, був на рівні. І кульмінацією творчого розвитку ансамблю вважаються гастролі. У 1977 році ансамбль поїхав з гастролями до Сполучених Штатів Америки, Канади і Великобританії. Концерти прийшли з аншлагами, з великими залами. Ну і, звичайно, що... Можливо, їм це не змогли пробачити, тому що саме після цих гастролей там відбулися певні події, і ансамбль потрапив в опалу. У 2003 році ансамбль припинив існування. Ну, взагалі він був самодіяльним, тобто грошей ніяких не виділялося, їх підтримували профспілки. І звичайно, що коли у ці 90-ті роки не було тієї вже підтримки, яка була раніше, і просто вони прийшли на завод, при якому існував цей ансамбль, їм сказали, що все, ну, якби ви в нас вже тут не будете. От таким чином якось воно все зупинилося, і лишився великий багаж. Ті ж самі костюми, світлини, сувеніри, програмки і так далі. І кандидат мистецтвознавства, заслужений працівник культури України Борис Григорович Кокуленко все це зібрав і написав книгу «Степуватер психора», там, де він виклав і ось цей весь процес розвитку українського народного танцю, чому саме від нас це все пішло, і описав там оце явище Ятрані, як це все було. І оцей весь багаж, що він зібрав, ну як це просто. Куди його? Як його? Костюми, реквізити. Костюми. Це ж надзвичайні речі. Костюми автентичні. Ансамбль «Ятран» танцював танці з усіх куточків, з усіх регіонів України. Закарпатський, гуцульський, буковинський. Костюми шилися в тих регіонах, звідки походить танець. Тобто вони автентичні, з них можна знімати узори, як то кажуть, да, і шити відповідно, тому що там все досліджено і все перевірено майстром. Це точність і правильність виконання. Тому, звичайно, не можна було це десь отак полишити. От з'явилася така ідея створення музею. Вона належить Борису Григоровичу Кокуленку. І потім уже його почали, звичайно, підтримувати. І Анатолій Михайлович Кривохижа, і Василь Сильвестрович Босий. Взагалі наша все творча інтелігенція за це питання взялася. І ось так цей процес пішов. І сьогодні ми з вами маємо надзвичайний результат, що цей музей знаходиться в центрі міста. І ось ці люди, які дали нашій області бренд, вони зайняли своє достойне місце саме в обласному центрі. Де тепер офіційне розташування музею хореографії? Музей хореографії розташовується вулиця Велика Перспективна, 33. Коли можна відвідувати музей? Години прийому? Це в нас працює з 9 до 5 години. Це ще одна окраса нашого міста про красиве. Тому що всі, знаєте, ходять дивитися там про історію, там про війни, про якісь там полки, про зброю і все інше. Це також важливо. А тут про красиве і те, що дуже добре демонструє, яка багата в нас культура. І я тішуся, що от жителі міста і нашого краю отримали ще один об'єкт культури. Ще раз кажу, без додаткового фінансування, що це дуже важливо було зробити.